26 лютого 1886 року у Горлівці отримали першу в Російській імперії ртуть. У 1879 році донбаський гірничий інженер Аркадій Мінінков випадково відкрив ртутні руди неподалік залізничної станції Микитівка на щойно побудованій Азовсько-Харківсько-Курській магістралі. Мінінков звернув увагу на кам'яні паркани, складені брилами пісковику з характерними червоними вкрапленнями. З цього ж каменя було зроблено і перон станції. Виявилося, що неподалік від залізниці знаходяться давні шахти із ртутною рудою. Мінінков звернувся зі своїм відкриттям до гірничого інженера Ауербаха. Не маючи достатнього досвіду видобутку і переробки руд у ртуті, вони поїхали до Австрії та Іспанії, на той період світових центрів видобутку ртуті. Повернувшись, Ауербах і Мінінков навесні 1886 року розпочали будівництво заводу, а вже 14 грудня випалили першу партію ртутної руди. 26 лютого 1802 року народився французький письменник Віктор Гюго. Перші твори він написав у 14 років. Інтерес читачів привернув завдяки сатирі «Телеграф». У 20 років надрукував перші вірші, бездоганний роялістський дух яких забезпечив йому пенсію від Людовика XVIII. Перший роман Гюго «Ганнес-ландець» був виданий у 1823 році. У 1825-му Гюго отримав орден Почесного легіону, увійшов до складу гуртка романтиків. У 1827-му написав п'єсу «Кромвель», передмова якої стала маніфестом романтичного руху. Одним із найвищих досягнень французького історичного роману «Доби романтизму» став роман Віктора Гюго «Собор Паризької Богоматері». У 1841 році Гюго був обраний членом Французької академії. Після революції 1848 року він став республіканцем і висував свою кандидатуру на президентських виборах. Після державного перевороту 1851 року покинув країну і жив на островах у протоці Ла-Манш, франкомовній території, що належала Англії. Тут він провів близько 20 років та закінчив у 1862 році роман «Знедолені». «26 лютого 1933 року народився Любомир Гузар, верховний архієпископ Української греко-католицької церкви у 2001-2011 роках, кардинал. Народжений у Львові, виріс, вчився та працював у Сполучених Штатах Америки та Італії. На батьківщину повернувся у 1993 році вже у ранзі кардинала. 2001 року обраний главою Української греко-католицької церкви. 21 серпня 2005-го офіційно змінив свій титул на Верховний архієпископ Києво-Галицький, переніс свій осідок до Києва. Його кандидатуру розглядали 16 претендентів, як одного з можливих наступників Папи Римського Івана Павла ІІ. Офіційним керівником Української греко-католицької церкви Любомир Гузар пробув 10 років.